про плани ворога щодо використання раритетного літака, а також накопичений арсенал ракет. Поговоримо з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником Національного авіаційного університету. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Валерію, ну от, власне, як ми зараз побачили в матеріалі Даніла Снісара, спочатку росіяни зробили, тоді ще Радянський Союз зробили оцей літак, який на момент його випуску вже був, так би мовити, морально застарілий, і потім зняли його з виробництва і з використання. Але зараз розконсервували і знову використовують. А от навіщо? Ну, зараз вони можуть його використати лише для розвідки. Там ви в кінці показували такий контейнер, да? Це контейнер УКРТ. Універсальний контейнер розвідки радіотехнічної. Такі контейнери розроблялися для бомбардувальника, винищувача бомбардувальника Су-34 і випускалися в трьох варіантах – для радіотехнічної розвідки, для радіолокаційної розвідки і для оптоелектронної розвідки. Ну, от, власне, такі контейнери можна підвісити під цими літаками і здійснювати там, наприклад, розвідку наших військ, розташування наших військ, розвідку наших радіотехнічних засобів, пробувати вскривати нашу систему протиповітряної оборони шляхом фіксації роботи радіолокаційних станцій і визначення їх координат. От. Ну і можна, наприклад, фіксувати старти наших зенітних ракет. І, ну, проти літак, якщо росіяни піднімуть літаки, фіксувати старти наших зенітних ракет і повідомляти, щоб літаки там оперативно повідомляти про те, що ми задіяли зенітно-ракетні комплекси проти літаків, щоб вони швидко виходили з зон ураження. А як ви вважаєте, ми можемо якось протидіяти от цій техніці росіян? Ну, а нащо і протидіяти? Розумієте, мене тішить, що росіяни вже такі речі почали розконсервовувати, піднімати в повітря. Розумієте, це із серії фанерних дронів, значить, надувних кульок з відбивачами. Да? Цей літак, він для чого вони його розконсервували? Вони вважають, що з висоти 21 кілометр, а це жодний бойовий літак не здатний влітати на такій висоті, вони зможуть якісь виконувати завдання, тактичні завдання. Да? Бо про стратегічні тут не йдеться. Цей контейнер може працювати лише на невелику глибину. Тільки в прифронтовій зоні, в глибину там на 150 максимально кілометрів поза лінією бойового зіткнення. Крім того, літак має дуже обмежений час. Він не може, як, наприклад, типові розвідники літати по кілька годин. 2 години – це тривалість його польоту разом з довготривалим злетом і довготривалою посадкою, бо він дуже плавно піднімається і дуже плавно опускається. Це спеціалізований літак, він дуже, ну, міцність там дуже низька цього літака. Крім того, двигуни. Якщо вони, значить, використають ресурс двигунів, в них нема запасних двигунів. Вже десятки років, піввіку, як ці двигуни не випускаються. От. Тобто, скоріш за все, це просто лякалка. Або вони будуть застосовувати цей літак дуже обмежено. І великої шкоди нашій протиповітряній обороні він не нанесе. Це перший момент. І другий момент, значить, він буде дуже добре з величезної відстані видимий для наших радіолокаційних станцій. От, бо висота 21 кілометр, його будуть бачити всі наші станції. І П-14 відповідні станції, і великого радіусу дії. І станції, ті, що ми отримали там від Франції, від Німеччини, значить, вони всі будуть його добре бачити. І це буде просто сигналом, що росіяни щось готують. А знаєте, як старт МіГів-25. От. Тобто, крім того, цей контейнер, він має дуже обмежені можливості. Да? Він не буде працювати там по Києву, по Львову. Це тільки зони, значить, зони наближені до глибина цієї розвідки, буде зони наближені до лінії фронту, максимально там 100-150 кілометрів. Пане Все Валерію. Одно серйозні зони ураження, але для глибинних обстрілів цей літак непридатний.
Пане Валерію, за даними нашої розвідки, за жовтень росіянам вдалося виготовити близько 115 високоточних ракет з дальністю понад 350 кілометрів. Які відомості взагалі існують про типи цих ракет і що були виготовлені? Ну, це загально, не загально, вибачайте, відомо. Просто наше головне управління розвідки оприлюднювало типи, що росіяни випускають до 30 балістичних іскандерів за місяць, 12 крилатих іскандерів, до 20 калібрів, до 40 ракет типу Х-101. От. Ну, не більше, за жовтень доповідали, що не більше 4 кінжалів виробили. І планували 9 ракет Х-22, переобладнаних в Х-32. Тобто повністю викинуто начиння і вставлене нове начиння для того, щоб ці ракети можна було вважати високоточними. От стосовно начиння, як ви вважаєте, чи відповідають вони вимогам сучасним і точності, і дальності удару, і... Яке там начиння може бути? Це все-таки закордонне, чи вони власне використовують? Ну, звичайно, не без впливу, не без використання іноземного начиння. Там, напевне, є і західні технології, і західне матеріалознавство застосовувалося, якісь технології західні, і радіо... Ну, на 100% елементи західної радіоелектроніки, компоненти західної радіоелектроніки. А яким чином інформація розвідки може бути використана для адаптації оборонної стратегії України? Ну, знаєте, є така приказка: поінформований, значить озброєний. Все, що ми дізнаємо, все, що розвідка дізнається про ворога, дає нам час підготуватися. На жаль, ми не завжди використовуємо цей час, але це вже не проблеми розвідки. Знаєте, от про шахеди ми дізналися бозна коли, понад рік тому, да? А українські шахеди, поки що я не бачу їх, так, щоб вони хоча б зблизька відповідали характеристикам іранських шахедів. Ну, до речі, наша розвідка повідомляє, що Іран зменшив або взагалі перестав поставляти в Росію шахеди. Як ви вважаєте, зараз Росія повністю сама себе забезпечує такими безпілотниками? Та, Боже, борони. Росія, це ж, знаєте, їх, апофігія їх виробництва – це лади Каліни, да? Самі вони, якщо почнуть випускати ці шахеди, так вони будуть падати на півдорозі. От, значить, тут яка ситуація? Іран поставляє зараз компоненти. Це зручніше робити. От, наприклад, там якісь елементи, конструктивні елементи надходять з Ірану, а корпуси росіяни випікає, власне, на своїх підприємствах. Це найбільш громісткий такий елемент. От, хоча загалом весь цей шахет – це один з найпримітивніших виробів. От. І ну, ми б самі могли б їх робити, ну, скопіювати і випускати мало не такими самими кількостями, як і росіяни. От. Я думаю, що росіяни за якийсь час дійсно опанують їх виробництво, але поки що той самий ГУР доповідає, що іранці поставляють компоненти, а вже кінцева збірка і виробництво окремих елементів, ну, наприклад, корпусів, здійснюється в Росії на заводі в Єлабузі. Пане Валерію, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Національної академії України.